Мої вітання глядачам телеканалу Постров Тіві карта бойових дій це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб збройних сил України. Але я думаю, сьогодні варто розпочати з повідомлення від наших повітряних сил, які повідомляють, що знищили 21 з 23 крилатих ракет. 28 квітня близько 4-ї години ранку. Російські окупанти атакували Україну з літаків. Стратегічної авіації Ту-95 із району Каспійського моря підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил ЗС України у взаємодії із ППО інших складових сил оборони, тобто інші підрозділи, знищили 21 з них. Це були ракети Х-101 та Х-555, а також два БПЛА оперативно-тактичного рівня цілі знищено у зонах відповідальності. Повітряних командувань, центр схід та південь. Ми бачили ті жахливі кадри з Умані, з Дніпра. Також були невеликі, але все одно пошкодження житлового будинку на Київщині. Ворог Київську область атакував одинадцятьма ракетами та двома безпілотниками, які перебували у нашому повітряному просторі. Усіх їх вдалося позбивати. На щастя, за що величезна подяка нашим силам протиповітряної оборони, які Бережуть і сон і життя українців, але на жаль, ворог бачимо, скеровує свої ракети і по житлових кварталах, і гинуть звичайні цивільні е українці. Це безумовно є черговим терористичним актом і воєнним злочином з боку Російської Федерації. І дуже сподіваємося за те, що усі ті генерали, усі командувачі, які віддавали накази, усі пілоти, які натискали на кнопку пуску, вони. Обов'язково будуть за це відповідати. Щодо ситуації на лінії Українського фронту, генеральний штаб збройних сил України станом на 6 годину ранку повідомляє про те, що Російська Федерація не полишає намірів щодо окупації нашої території, і продовжує вести свою загарбницьку війну. Противники надалі застосовують тактику терору, ігноруючи закони та звичаї ведення війни, завдає ударів по цивільних об'єктах. Сьогодні російські терористи Завдали чергового масованого ракетного удару по Україні, зокрема за минулу добу вісім ракетних та 31 авіаційних ударів завдали вороги і здійснили ще 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Вісім ракетних ударів це, мабуть, з тактичної авіації, якщо говорити саме про лінію фронту, тому що авіаційні удари вони і ракетні, вони завдаються. Якраз таки і по позиціях наших військ. Досить часто ворог застосовує авіацію як на Сході, так і на півдні нашої держави. Якщо говорити детальніше про кожен з напрямків, то ситуація на лінії фронту, по-перше, не змінюється за останні кілька днів. Постійно тривають обстріли, обстріли на більшості ділянок фронту, але наступальних операцій не фіксується. Безумовно, важкою залишається. Ситуація у Бахмуті, але про неї згодом на відтинку Сватове Кремінна якихось змін в лінії фронту немає. Наступальні операції також не проводяться, але тривають обстріли. І, ймовірно, ворог там концентрує якусь певну свою кількість підрозділів для того, аби проводити оборону цих населених пунктів. Тому що Криміна, як я вже зазначав неодноразово є досить важливою стратегічною точкою для російських загарбників. Щодо бахмутського напрямку, то ворог продовжує сунути великими силами, як і в межах самого міста, так і в напрямку Богданівки та Хромового. Бої тривають наразі у західній частині міста Бахмут. Наші сили оборони, які там знаходяться, роблять усе можливе, подекуди і неможливе для того, аби знищувати ворога на українській землі, аби не давати йому просуватися і так само ліквідовувати і особовий склад, і техніку. Зараз бої там мають вуличний характер, дуже багато будинків зруйновано фактично немає там нічого вцілілого, і Бахмут рівняють із землею. Бо російська артилерія не замовкає. Як я вже казав на початку нашої рубрики, ворог застосовує також авіацію, тому ситуація там наразі є досить таки складною. Але ми бачили, що і українські генерали, і командувач сил спеціальних операцій вони. Були у Бахмуті, вони планували проведення певних операцій щодо е того, аби покращити ситуацію для наших сил, тому будемо сподіватися і очікувати, що їм вдасться це зробити. Окрім цього, ворог продовжує сунути на Хромова і на Богданівку. Для них це теж важливо для того, аби намагатися оточити наші підрозділи, які знаходяться у місті Бахмут. Але якщо дивитися трошки вище по карті, то вони також сунуть і в сторону Мінківки там Привілля бачимо кілька таких виступів, але тут бої точаться поруч з ось населений пункт Оріхово-Василівка. Ось багато розмов було з приводу того, що наші сили можуть зрізати ось ці виступи з боку ворога. Але поки як бачимо. Не вдається це зробити. І ворог вздовж траси намагається рухатися вперед. Це напрямок Слов'янська і Краматорська, до яких залишається, ну, фактично, кілометрів, я думаю, 20. Якщо до Краматорська так точно, давайте якраз таки подивимося на відстані. Умовні позначення, це, звісно, добре, але. Ну, ось 22 кілометри, якщо дивитися по карті, і це насправді досить небезпечні відстані. Елементарно через те, що якщо їм вдасться просунутися і ще трошки ближче, до Краматорська, до Слов'янська буде діставати артилерія. І от е тоді там е може виникнути набагато більше проблем в плані обстрілів, тому що завдаватимуть постійно і Краматорський-Слов'янськ це такі великі міста на сході нашої. Держави, які є дуже важливими і для кожного з нас, якщо рухатися далі по лінії фронту, то варто звернути увагу і на Авдіївський напрямок, тому що ворог там концентрує певну кількість своїх сил, до чого вони готуються, невідомо. Але поки локальні бої тривають і на цій ділянці, і в сторону Авдіївки, і в сторону Первомайського, і в сторону Невельського. Але змін якихось немає. Успіху в них їм досягати не вдається, І от з цього приводу генштаб говорить нам про те, що на Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Авдіївка, Сєврене та Первомайське, але успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів Новокалинове, Степове, Ласточка, Авдіївка, Сєверне, Водяне, Первомайське Донецької області. У той час зазначають і про Мар'їнський напрямок протягом минулої доби нашим захисниками було відбито атаки противника. В районах населених пунктів Красногорівка та Мар'янка водночас не припиняються обстріли на цій ділянці фронту. І зазначає Генштаб, що загарбники продовжують зазнавати втрат, зокрема, і не бойових. Відтак у одному з підрозділів противника, що, так, вибачте, секунду. Таке теж іноді трапляється. А загарбники продовжують зазнавати втрат, зокрема, і не бойових. Відтак, у одному із підрозділів противника, що перебуває у Мелітопольському районі Запорізької області, внаслідок отруєння через вживання невідомої речовини, 24 квітня померли 20 загарбників. Що саме це було і чим вони отруїлися, не повідомляють. Але враховуючи а, як це сказати правильно, навіть не знаю, а, таку неабияку любов до спиртного могли вони там. В когось щось купити так, умовно, і ось таким чином отруїлися. Вони померли 20 загарбників. Про це повідомляє наш генеральний штаб. Ну а тепер глядачі наші знають, що на планшетах телеканалу Апостроф заставка пана Залужного, тому ми віримо в нашого генерала і впевнені в тому, що український контрнаступ буде успішним. Водночас, міністр оборони України Резніков він заявляв про те, що якби не треба. Дуже велике очікування покладати на наших військовослужбовців, що там за тиждень ми звільнимо, знаєте, всю територію, тому що контрнаступ буде важким наступати завжди важче аніж оборонятися, враховуючи, що російські загарбники вони побудували лінії оборони досить таки суттєві, особливо на запорізькому напрямку, звідки вони найбільше очікують таки удару з боку наших сил тому так зберігати е, оптимізм безумовно потрібно, допомагати нашим силам потрібно, але от не вимагати від них нічого. Контрнаступ він відбудеться безумовно, але коли, де і як, ніхто про це не розкаже. Я думаю, ми побачимо вже по факту. Ну а нам залишається. Вірити в збройні сили України та підтримувати наші підрозділи донатьте на українську армію, допомагайте і окремо захисникам, які потребують певного спорядження, і загалом нашим підрозділам, які зараз дуже багато коштів збираються ми на безпілотники, а також автомобілі, позашляховики, які дуже необхідні на лінії бойового. Зіткнення, якщо на сам кінець говорити про Запорізький та Херсонський напрямок, то ситуація якось кардинально не змінюється вже досить тривалий період, але тривають обстріли. Під ударами противника і російської артилерії залишаються населені пункти, які знаходяться неподалік лінії розмежування, і сам Херсон, і е, ті е, населені пункти Херсонської області, які знаходяться під контролем української. Сторони Такою була наша постійна рубрика Карта бойових дій на телеканалі Апостроф Тіві. Ми щодня продовжуємо стежити за тим, що відбувається на лінії українського фронту.